согнул эти штуки. Кулечки, бочтыки, Саша, здравый. Одну штуку согнул, как образец, примерю и по ней сделаю вторую. Не надо це выкидать. Я не выкидаю. Дивіться, яка память. Болпат Анатолій Григорович, міський відділ міліції, проїзд Мічуєн. Боже, скільки цьому років. Тут лампочка була, вона в нас в хаті включалася, виводилася. Це висіло так під хатою. Роздавали це. Рисували. А може, а ну я зараз мамки спрошу, а може це вони самі купляли таке? Це не треба викидати, це треба. Мама, а оці знаки вам давали безплатно чи купляли ви їх? Оці знаки, боже, гляньте, дирка. Ну, оце, на дом. Купляли тоді. А хто це вам писав так? Чи це художники так? Все вішали тоді, вішали. Це, люд, це вони вам постановили таке чи ні? Чи? Оце таке було ж. Але ми не купляли нічого. А це вони роздавали вони таке? Вони встановлювали знаки, назви вулиці оце. А що воно тобі потрібно? Ні, хай буде, не викидайте просто. Хай. Та ні, хай буде таке, хай таке пожмакане, тобто та не покрашене буде, воно красиво. Ні, вулиці не знаємо. Ні, там треба просто заказати, красиві зараз теж роблять такі. Так воно стоїть, гроші. А все стоїть, що ж, куди діватися. Там, так, да, там лампочка була, розбилася вже. Чи він ще красить буде. Ну, хай красить. А потім він на одну висоті поставив, прямо оттуда такі арочку чик і чик пусте. Можна було б і рівне, звісно, але лучше арку, щоб воно по висоті було, як це. Там він, фу, ох і пече. Наверное, зараз ще раз полізу, покупаюся. Фу, жарко, страх. Не дало Сашунчику докрасить лесенку. Такий дощ напустився, моє телефоні на зарядці був, то я... Не показала б. Прямо такий густий. Хороший дощ пройшов. Хороший. Вон прямо вода стоїть. Бачите, на цьому. А цей скавчить. Лариса дома. Він скавчить. Нам тут вискачує. А я продовжую закривати салат. Мама перетирає. Бачите, скільки пасточки всього виходить. Але це чиста паста. Собі пів кавуна по 19,90. Мама рідна, я думала, там 39 написано, а там 90, коротше, почти 100 гривень. А? Такий, але гляньте, скільки вже з'їла. Щоб води не пити, їм кавун. Виробляю силу волі. Вафли, круасани, а я один кавун. А я один кавун. У нас трапилась така неприємність, просто неприємність. Я приїхала з міста, кажу, мам, а що трапилося з грушею? Вона каже, я не знаю. Подивіться, ціле відеречко груш, мені так ця груша смачна. А воно ми не бачили, перевіряйте дерева свої. А воно, дивіться, що відбулося. Ось отут, посередині, прямо посередині, воно просто перегнило. Зараз Аня зріже хорошо так, як називається, пилочкою. Ми замажемо, забинтуємо, і хай вона росте. Дай Боже, що вона піде, корінь. Це жахіття. Що в житті може бути? І це ціле відеречко груш. Мама каже, може не влежуся. Кажу, ні. Ні, вони зелені. Така смачна це паріжанка. А зараз он сані ковернули, а там прямо... Ну це взагалі так повністю перегнила, ви бачите? Ну мені кажеться, там щось, там он щось сидить таке біле сам всередині. Там щось завелося, а ми не побачили. Я тобі казала, Саня, груша пропадає. Я думала, що хробаки там, а воно бачить, які хробаки. От там он щось сидить в отій дирочці. От ножичок би ковернути. Жалко, дуже жалко. Така груша гарна. Ну, вона, можливо, ж піде все-таки. Ну, це ж скільки часу треба, щоб вона відросла. І це давно, Сань, це ще, мабуть, з паростка. Тому що у Сережі ми ще одинаково садили. Сережа там красавиця. А, вон дірка. Дірка, да. І черв'яка ми вже одного знайшли. Вон щось проїла її. Да. І вона така плоска, ти бачиш?
Боже, боже, жалко, конечно. Дуже жалко. Так, а там, помнишь, у нас было то же самое. Да, бродило нас. Да, да. Вот такая... А если сердцевину нарушило, то уже... Конечно. Так оно же впало само. Так, ладно, буду эти давать обидать. Приехал Санек с работы. У нас сегодня такая жара будет. Я не знаю, Алла, а то, что по городу, как будешь собирать помидоры, будешь пересыпать. Что оно такое, а то, как... Пальми, чи то ж пальми, то ж ми їли ету, фініки їх плювали. Ото ж плювала кісточки туди, я, і воно виросло. Мама каже, що воно за растіння? То ж у нас фініки. Да. Фініки, у нас фініки на городі ростуть. Не тільки помідори і огірки, а й фініки. А я кажу, на що ти... Це викинуть, мам. Кущ ми видалили, то що больне. Больне, пішло надо зразу викидати. Оцей клапоть землі, оце от то. Там бачите, як гарно все. А оцей клапоть землі, оцей, що б ти не робив, не хоче рости і все. Жужилка, ти казала. А я тут костер палила, не переживай. Ми тут багато чого палили теж. Земля вигоріла, так. Да. А я кажу, зачем ти для швабри, для сапи прив'язала вірьовку? Дивіться, для чого це. Вона сама, я була просто там зайнята. Диви, то б хтось подержав, а диви, що вона придумала. Вона прив'язала до сапи цю вірьовку. І от так от зараз в неї... Тобі я поправлю, я це ще... Мені треба, щоб лишнього не відрізати. Во всьому економія. Да, економія це просто невозможно. Помідори перетерла і сидить другий раз перетерла. От що здіваються, а там дивися, там є ложка цього. Ой, боже, ложка пасти цієї. Так, ну ви зрозуміли, вона зараз там кінець візьме і тут прив'яже. І все. Тож, тобто отак в охапку його ж не візьмеш, він великий. А так вона зараз його сюди перетягне і нитку зекономить, бо вона ж мільйон стоїть ця нитка, треба економити. Чисто золота вона. О. Ну а що жало? Буду тягати. А то прив'язала нить. Як тягнутиметься, я чувствую, що воно роботі. Щоб правильно відрізати. О, отак. Тільки не дуже стягуй, щоб він дихав. Я ще тут стяжу, а потім ще. Ну, понятно. Коротше, ви поняли? Тут не все так просто, тут все отак продумано, все зроблено. То в Ларісі музика грає, от вона не може без музики, а я не можу з музики, чесно. Подиви на цю красоточку. Оце я не можу пройти мимо цієї краси, що вона сьогодні така, до вечора вона буде інша. Потім отака буде. Угу. Фух, жарко. Ми вчора, бачите, відкрили басейн ще більше того, що вода. Для мене нормально, а Саньки холодна, він не купається, не прогрівається. Ну то, знаєте, погано поросяті на покрова, кажуть, холодно. Так оце і мій Саньочок. Так, огірочки знову буду робити. Ой, огірочки, гарбузові сини й дочки. Зараз іду доробляти котлети, будуть смачні. Та й ні, не з м'яса. Із синеньких. З м'яса й дурак приготує.